Пограбували та задушили на Дніпропетровщині. П'ятеро зловмисників у балаклавах напали на приватний будинок у селі Болтишка. Нападники крізь вікно проникли до житла власника фермерського господарства та почали його катувати, аби той віддав їм гроші. У цей самий час у сусідній кімнаті душили його дружину. Урешті-решт злочинці вбили 67-річного чоловіка та за допомогою лома відкрили сейф, звідки забрали близько мільйона гривень. Жінка вижила. Вона з жахом згадує ніч, коли востаннє бачила чоловіка живим. Кричу: «Володя, Володя», думаю, що з ним зробили, тому що я слышала же этот крик. Ну, часто він кричав, це точно. П'ятеро нападників в балаклавах пробралися у будинок о 2-й ночі через вікно. Подружжя розділили фермера, катували в одній кімнаті, дружину душили мотузкою для білизни в іншій. Вимагали віддати гроші. А потім пішли, каже пані Людмила. Коли вона дісталася до кімнати чоловіка, той не рухався. Він вниз лицом, прямо отак вниз лицом, і ноги зв'язані яким таким широким-широким поясом. Дорогу жінці перегородив розбитий сейф, з якого вкрали усі родинні накопичення, трохи більше мільйона гривень. Людмила зателефонувала сину, але хоч той і примчав за кілька хвилин, допомогти батькові вже не зміг. Починаю робити йому масаж серця. Тут фельдшера, знайома, вона примчалась теж. Почали, я говорю, послухай ти, ну вони вже прийшли. Послушай ти пульс. Вона слухає, говорить, його нету пульса. А от я говорю, та я слышу, говорю, вроді ж є. Вона говорить, то у тебе серце стучить. Згодом медики встановили, чоловіка задушили. Загиблого Володимира у Болтишевці знають усі. Він розвивав свою ферму понад 20 років і чим міг, допомагав селу та сусідам. Скільки живемо, це завжди безотказно. Всі питання, як треба, що там техніка чи там. Все, пожалуйста. Душа хороша. На більш як 120 гектарах господарства чоловік вирощував зернові та соняшник. І напередодні саме продав чергову партію врожаю. Якщо людина, фермер, продає зерно десь за налічний розчет, слухи розходяться, люди ж всякі. Злочинці були підготовлені, впевнена пані Людмила. Один з них навіть знав про те, що жінка нещодавно перенесла інсульт. Навіть мені таблетки подав. От така скотина. Останні роки такі напади почастішали, констатує голова обласної асоціації фермерів Анатолій Гайворонський. І обіцяє виділити юристів, аби вберегти господарство загиблого від ймовірних рейдерів. Будемо контролювати і допомагати, ну, в основному юридично. Треба буде, значить, привеземо туди самооборону і будемо відстоювати права фермерів. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом умисного вбивства та розбою. Зловмисників розшукують. Аби убезпечити маму від повторного нападу, син вбитого фермера планує встановити на ділянці камери і датчики руху. Антон Мачула, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Спецкор 2+2.